я думаю, що всі душі і всі люди були причисти до ріку святих, які безвинно пострадали, будемо молитися, щоб дійсно Господь їх упокоїв в Царстві Небесному. 7 тисяч душ, ні в чому не повинних мирних жителів містечка Корюківка Чернігівської області вже 70 років чекають упокоєння. 1 та 2 березня 1943 року стали чорними днями в історії містечка. Фашисти через помсту за кількох своїх вояків прирекли на смерть всіх жителів Корюківки, незалежно від віку та статі. Карателі безжально палили городян у власних домівках та колишньому ресторані. Непокірних чекала куля чи ворожий приклад. 2 дні тривало знищення. І після перерви в тиждень 9 березня кати повернулися до містечка і добили тих, кому вдалося вижити. Замість затишних будинків в небо дивилися тільки залишки димарів. Число жертв за деякими підрахунками перевищує 7 тисяч людей. І сьогодні Корюківка більше нагадує місто-кладовище. Поховання жертв трагедії можна побачити всюди – на городах, в лісі, на вулицях. Такого не бачили раніше навіть фахівці спецпідприємства «Воєнні меморіали», для яких є повсякденною роботою проводити історичне дослідження подібних місць. Складається таке враження, що людей забивали, а потім ці останки, ну не ці останки, ці тіла, спалювали в будинках, де мешкали люди. Тобто було таке враження, що хтось намагався скрити факт своїх злодіянь. Після попередньої розвідки та визначення місць поховань фахівці воєнних меморіалів запропонували пошуковцям з громадської організації «Пошук Дніпро», враховуючи їх досвід, взяти участь в ексгумації останків жертв Корюківської трагедії. Під час відповідних робіт з'ясувалося, що не всі мешканці містечка знають, де саме знаходяться поховання на їх господарствах. Від батьків знали, що десь є, але місце з руками загубилося. Коли наші поисковики при помощі щупів, приборів определили место захоронения, оно оказалось как раз практически, ну, будем говорить, на дорожке. Хозяева, естественно, были крайне удивлены. Хозяин заявил, говорит, я никогда не мог бы подумать, что вот я сколько лет ходил именно по этим останкам. Навіть знаючи напевно, де поховано знищених корюківчан, в якій частині приватного господарства, пошуковцям не завжди вдавалося їх підняти з імпровізованих домовин. Некоторі жителі, на чьих усадьбах были расположены такие захоронения, не хотели отдавать останки, мотивируя тем, что там захоронены их близкие родственники, и они, ну, насколько смогут, будут как бы смотреть за этими памятниками. В результате кількатижневої кропіткої роботи пошуковці ексгумували 230 останків загиблих 70 років тому мирних жителів. І багато попелу, дуже багато. Це те, що залишилося від заживо спалених. І коли при кремації людських останків залишається лише жменя попелу, то страшно собі уявити, скільки було спалено корюківчан в березні 43-го. Про невинних жертв, звірства фашистів та борг пам'яті говорили всі, хто приїхав до Корюківки для відзначення страшної роковини трагедії та перепоховання її знайдених жертв. Керівники області, району, делегації зі столиці України, районів і міст області поклали квіти до меморіалу на честь героїчного опору жителів Корюківки від німецько-фашистських загарбників. З самого ранку до меморіалу сходилися і корюківчани. Кожна сім'я містечка має власну моторошну історію тієї трагедії. Мого чоловіка баба Маня, 2 дітей. Німець подошов, вона везла у Туровку дітей, 2 дівчатки на саньках. Був сніг великий, лежав. І вона, значить, везла в Туровку, бачить, що німці бігають. Вона в туалет, ну, нужник який на був ще тоді. Він подошов і очередь віддав, постріляв і пішов. Ну, це мої батьки тут пережили таку трагедію. Мама мене 1913 року. У мене була сестра 1,5 місяця, кудись вони тікали з батьком. О, ідуть, і там якраз на зустрічу йдуть вже ті німці. Заховались вони якийсь туалет, там на межі він стояв. Ну, це по Побєді, Гарнієровська школа в тому районі. Каже, до такої степені дитя кричало, а то, каже, наче чувствувало. Каже, поки вони не пройшли, воно навіть не писнуло. Ну, я, каже, вийшла, мене повен рот криві, весь язик себе посікла. Скільки тут людей, оце ж тут був ресторан. Скільки тут людей загинуло, це страшне, страшне. Тут аби, ото як показують, слідство ведуть екстрасенси, якби вони прийшли, так вони б потікали б отсюди. Скільки тут людей. Після запалимо свічечку вдома, почитаємо чи наш і пам'ятаємо.
Скорботний мітинг, присвячений 70-тим роковинам Корюківської трагедії 1943 року, проходив урочище Гай на околиці містечка. Згадували тут не лише корюківчан. За даними Українського інституту національної пам'яті, 670 населених пунктів України були знищені окупантами. Тільки на Чернігівщині в 60 знищених нацистами селах загинуло 17,5 тисяч людей. Тому представники 15 районів області привезли з собою пожменці багатостраждальної землі з усіх знищених фашистами сіл. Та свята земля була урочисто закладена в фундамент меморіального хреста першої черги будівництва меморіального комплексу. Так, згідно рішенню президента Віктора Януковича, на цьому місці скоро височитиме меморіальний комплекс пам'яті жертв населених пунктів України, знищених фашистськими окупантами. Сьогодні ми закладаємо капсулу до фундаменту меморіального хреста першої черги будівництва музейно-меморіального комплексу, на створення якого керівництвом держави виділено 10 мільйонів гривень. Переконаний, обласна влада зробить усе можливе, щоб втілити в життя проект по спорудженню меморіального комплексу пам'яті жителів населених пунктів України, знищених фашистськими окупантами. На території Європи, а значить і на Україні, Корюківська трагедія вважається найжорстокішим та найкривавішим злочином проти людяності. За числом жертв вона в десятки разів перевищує всі відомі людству факти нацистських злодіянь. І забувати про це ми не маємо права. Так зазначив в своєму листі до присутніх президент України. Його звернення на мітингу оголосив перший заступник міністра культури Тимофій Кохан. Наш святий обов'язок – сказати сувору правду про це масове, жорстоке вбивство мирних людей. Відновити щодо них історичну справедливість. Тож згадаємо сьогодні безневинно загиблих жителів усіх українських сіл, спалених дотла гітлерівськими окупантами. Вічна їм світла пам'ять. Президент України Віктор Янукович. Поминальна літія серед вікових сосен примушувала згадувати не лише тих 230 чоловік, душі яких нарешті отримали спокій, а й тих, чиї душі залишаються неупокоєними. Адже за 70 минулих років пошуковцям вдалося встановити прізвища лише 1900 з них. А скільки людей, розвіяні попелом по рідній землі, уявити моторошно і страшно. Заспокоює лише той факт, що відтепер про Корюківську трагедію знає світ, адже до недавніх часів її факт з невідомих причин замовчувався. Але в серцях корюківчан пам'ять про невинно убієнних рідних не згасала і ніколи не згасне. Як же забути, коли палали хати, коли хитали за шморгу мерці, а на землі залишились вмирати і юні хлопці, вікові старці. Забути як, коли старого діда до танків прив'язали похапцем, в несамовитості своїй фашистські гниди.